сколько стоит? Стоит 1000 рублей всего. Нет, давайте по 700. Сделаем. Я пенсионер, и я беру две пары, поэтому по 700. Слухай, ну старіє, схоже, Жириновський, головний скандаліст російської політики, тепер привертає до себе увагу ось так. Пішов на мисливську виставку цього тижня в Москві, купив собі домашній чуні. А ти бачив напис, який символічний, цар. Ну він же претендує на трон царя, як кандидат у президенти. Ну, правда, якось от без особливого запалу. От прикинувся пенсіонером, знижку вимагав. Валянки купує. Та це все така, знаєш, показова близькість до народу. Ти думаєш, Жириновський намагався сподобатися пенсіонерам? Тільки я думаю, що пенсіонерам не сподобається декларація про доходи Жириновського. Він там за 6 років заробив втричі більше за Путіна. 100 мільйонів рублів. 100 мільйонів рублів – це десь 2 мільйони доларів. 2 мільйони. Уяви. А знаєш, хто найзаможніший кандидат в президент? Невже Собчак? Точно. В декларації 400 мільйонів рублів за 6 років. Слухай, ну хоч у чомусь вони обійшли Путіна, ну, правда, це їм не допоможе на виборах, там без шансів і жодної інтриги. Та ну, почекай, там головна інтрига – це ось кандидат Грудінін. А це той комуніст, який йде замість Зюганова. Ну, його ж там всерйоз ніхто не сприймає. Так його не сприймали всерйоз, і ЗМІ спокійно його показували, транслювали на всіх каналах, і допоказували, що зараз рейтинг Грудініна вищий, ніж у Собчак. Натякає, що він ще вийде до другого туру? Ну, мені здається, що в Кремлі реально занервували, але все-таки найбільша загроза, я думаю, зараз для Володимира Путіна, це те, що люди взагалі не підуть на вибори, і тому російські ЗМІ зараз активно продукують всякі ролики з закликом голосувати. Ти бачив? Ні, ще ні. Для нашого пути ми галочку поставимо, один голос, лише один не побідім, стоїть лише ті, хто креативно, особливо про один лише голос не побідім. І чий же це голос? Але чи так це насправді? Чи правда, що рейтинг Путіна паде? Хто може кинути виклик господарю Кремля? І які скандальні фішки вигадують кандидати, щоб поліпшити свій рейтинг? Андрій Борис розбирався у передвиборчих російських реаліях. Сильний президент – це захист країни і її громадян. Операція «Імітація». Сильний президент. Сильна Росія. Як у Кремлі зрежисерували переобрання Путіна. Спектакль він підготував. Актеры, осветители, гардеробщики – все на месте, а в зале никого нет. Геи, напівоголені дівчата та співучі бабусі. Чим заманюють на виборчі дільниці електорат? Приходи, заповни, спеши, не лени, мы ждем тебя. Факти тижня склали рейтинг найскандальніших агітаційних роликів від кремлеботів. Якщо він нікого не знайде себе в пару, тоді тобі придеться з ним бути. Навальний за ґратами, Собчак – аутсайдер. Кому Кремль відвів роль головного опудала на виборах? Павел Грудинин – президент, якого чекає Росія. Комуніст, який вирвався з-під контролю. Невже він дійсно може скласти конкуренцію Путіну? Та де і від кого півтори тижні ховався російський президент? Ой, приходи на вибори, пойдем голосовать. Співучі бабусі й дідусі, репери та військові. Вони закликають приходити 18 березня на вибори президента Росії. Це відео посідає третє місце у нашому рейтингу вірусних роликів, які сьогодні поширюються в мережі. Один голос, лише один, не побідім, стоїть лише ржі, то у Росії буде командир. Владимир Владимирович Путін. Останні майже 20 років командир Росії один – Володимир Путін. І в те, що ситуація зміниться цього року, мало хто вірить. Победа Путіна в першому турі, вона, ну, її невозможно ніяк змінити. 55 він получить процентів, або 65, або 70. Ось це вся інтрига цих виборів. Російська опозиційна активістка Ольга Корносова каже, адмінресурс зробив вибори безальтернативними. Сильний президент – це підтримка сім'ї, материнства і дитинства. Дійшло до того, що Путін навіть відмовився знімати у передвиборчих роликах. Агітку збирали з архіву. ВВП не бере участі в дебатах, а останні два тижні майже не з'являвся на публіці. Речник сказав, той захворів. Серед росіян навіть почалась паніка.
Мовляв, на кого ж їх цар покинув? Такі слухняні піддані, можливо, і виборчу кампанію замість монарха проведуть. Адміністрація президента спустила приказ во всі регіони, щоб у всіх альтернативних кандидатів кількість білбордів було як мінімум в два рази менше, ніж у Путіна. Те, що в агітаціях за Путіна беруть участь численні бюджетники, вже давно не новина. А як вам експлуатація дітей? А зможеш зробити так, щоб він став президентом? Сьогодні підрахувати реальний рейтинг Путіна складно. Єдиній незалежній організації «Левада-центр», яку було визнано іноземним агентом, оприлюднювати дані соцопитувань до виборів заборонив закон. Останнє опитування в ЦИОМ давало йому понад 70%. Інтрига зберігається лише в боротьбі за друге місце між вічним кандидатом Жириновським і таким собі Павлом Грудініним. Вашего позволения, конечно, по-доброму будем, если вы позволите, называть вас своего рода темной лошадкой. Грудінін – кандидат від комуністів. Бізнесмен, заслужений фермер Росії. Про нього до грудня минулого року мало хто чув. Плохую власть избирають хорошие граждане, которые не приходят на выборы. Сьогодні ж він собі дозволяє критикувати і владу, і навіть наближених до Путіна олігархів. Здавалося, ця роль була закріплена лише за Ксенією Собчак. Власть должна заниматься своими жителями. Але, як не дивно, про неї на владних каналах зараз жодного поганого слова. Світська левиця і активістка виступає на РосТВ у ролі хорошого господарника. В какой-то момент нервы жильцов не выдержали, пришлось успокаивать. Есть у кого-нибудь корвалол? Натомість комуніст Грудінін став хлопчиком для биття. Федеральные телеканалы, они устроили настолько откровенную травлю кандидата от коммунистов, что действительно, что я не удивлюсь, если многие люди вдруг захотят за него проголосовать, как действительно считая его единственной альтернативой. Травля почалася після того, як стало відомо, що Грудінін відбирає у Путіна щонайменше 10% голосів. Невже Кремль злякався кандидата від комуністів? На відміну від російського телевізора, в соцмережах Грудінін – справжня зірка. А от Павлу Ніколаєвичу судьба дала таку фамілію від слова «грудь». Мілі жінки, вашою груддю була вскормлена вся наша многострадальна Русь. Царство свободи дорогу грудью проложим себе. Тема жіночих форм на цих виборах стала доволі популярною. Приходи, заповни, спіши, не лінись, ми ждемо тебе. Це відео на другому місці у нашому рейтингу абсурдних агітроликів від кремлеботів. Дівчата спокусливо розповідають, коли, як і для чого йти на вибори. Ну приходи же, і стань поближе. Здавалося б, навіщо російська влада так активно бореться за явку в день голосування? Де гарантія, що люди поставлять галочку за Путіна, а не за того ж Грудініна? Іначе можеш забати. На президентські вибори, коли явка перевалює едва-едва за 50%, це теж такий не дуже хороший сигнал для влади. Ці вибори не зараз, але позже можна політичним методом каким-то поставити під вопрос. Тому, звісно, хотіли побідити, ну, от так, тріумфально достатньо, зробити 70 на 70, 70% явки, 70% за Володимира Путіна. Відсутність виборців на дільницях і є реальний показник недовіри до влади, кажуть правозахисники. Саме тому Путін боїться низької явки. І для цього готують ряжених кандидатів та роздягають дівчат в агітаційних роликах. Сьогодні голосував? Ні, нафіга. Тоді який же ти взрослий? Саме тому кілька разів арештовували Олексія Навального. Це ключовий опозиційний політик, якого влада не допустила до перегонів. Він активно мітингує за бойкот виборів. Сьогодні йому загрожує майже місячний арешт за нібито незаконні мітинги. Найімовірніше, день виборів 18 березня Навальний проведе за ґратами і не затьмарить четверте коронування ВВП. Уважаємо, товариші, друзі. Напередодні Радянського дня захисника вітчизни Путін врешті вийшов із тіні. Вирішив, так би мовити, підкріпити бойовий дух росіян. Радна служба во славу Отечества почиталась у нас во всі времена. Та справжнє ставлення росіян до військової служби ненароком видала розпропаганда. Здравия желаю! Здравствуйте. Генерал Бойко! Прийшли забирати вас в армію. Какую армію? Мені 52 роки. Отлично.
Призовий возраст підняли. Це відео ми поставили на першу сходинку рейтингу кремлівського агітпропу. Ролик поширив Олександр Казаков, один з пропагандистів так званої ДНР. Вони проголосували! Головний герой відмовляється йти на вибори. А наступного дня за ним приходять з військомату. В квартирі поселяється гей, а син вимагає кілька мільйонів для хабаря у школі. Форма якась дебільна. Кремлівські пропагандисти ненароком відкрили усі болячки Росії. Страх перед армією, корупцією та гомофобією. Якщо він нікого не знайде собі в пару, тоді тобі прийдеться з ним бути. Так агітація за вибори перетворилась на антирекламу влади. Андрій Борис, «Факти тижня».